Далі сумна, дуже сумна тема. Я подолаю рак. Блоги із такими примітками, які писала онкохвора журналістка Інна Жмут, багатьох не залишали байдужими. Колеги, друзі і навіть просто незнайомі люди читали і дуже вболівали за Інну. Так само, як і збирали гроші на її лікування. Інна намагалася здужати рідкісну форму раку, яку в Україні просто не лікують. Більше року за її життя боролися німецькі медики, але... На жаль, не вийшло. Вчора дівчина померла, їй було лише 35 років. Сьогодні з нашою колегою попрощалися у столиці. Інночка. Інка. Жмудик. Про свою хворобу вона не казала навіть близьким друзям. Рік Інна намагалася з'ясувати причини нездужання в українських медиків. Аж раптом комп'ютерна томографія і страшний діагноз – злоякісна пухлина наднирника. Випадок один на мільйон. В Україні таку форму раку не лікують. Рятувати Інну взялися німецькі медики. А друзі, колеги і просто небайдужі почали збирати гроші на лікування. Десятки тисяч євро. Ви настільки об'єдналися, і ви так мені допомагаєте, що я впевнена, в мене все вдасться. Про перебіг лікування і написала в блозі, як справжній журналіст, говорила про все щиро і детально. Не втрачала почуття гумору та оптимізму, навіть коли було вкрай важко. Дівчина намагалася довести – рак перемогти можна. Для моєї форми рака нужен определенний препарат, який в Україні, к сожалению, не зареєстрирован. Более того, казалось бы, можно было бы его покупать, например, в Германии, но в Украине нет определенных тестов, которые бы могли показать, как этот препарат накапливается в крови. А ще Інна допомагала таким, як сама, тим, хто хоче виїхати за кордон на лікування і тим, хто потребує грошей. Коли почула від лікарів стабільна, повернулася в Україну і на роботу. На неї можна було положитися, їй можна було ночі позвонити і сказати: «Ты едешь на съемку». «А кто еще поедет на съемку?» – она отвечала. Она, как никто другой, умел найти слова поддержки. Она, как никто другой, мог найти выходы, куда, ну, выходов, казалось бы, невозможно найти. Як у житті, так і на роботі вона завжди намагалася допомогти. Будь-яка тема їй була до снаги – політика, новації чи репортаж про тварин. Це завжди було цікаво. Политическая стратегия – это фактически партия в шахмат. Пока не подуешь в трубку, не поедешь. Фредка Кузьма вместе с друзьями тоже ищут опекуна. От понимания того, что ты можешь кому-то помочь спасти жизнь, все страхи развеиваются. Каждый свой сюжет Инна проживала, как, ну, как свою справжнюю историю. И реально ей было не байдуже. Она завжди казала, знаешь, как важко робити сюжеты про хворих детей. Як вибрати, кому допомагати, кому не допомагати. Вона до останнього дня, вона до вчора допомагала хворим дітям. Вона ділилася з ними тими грошима, які приходили до неї. Тому що їм потрібно на ліки. Ви знаєте, вона опікувалася дівчинкою, яка теж має захворювання важке. 6 курсів хіміотерапії і от у жовтні 7-й сильні препарати дали ускладнення на нирки. У німецькому Гамбурзі розпочалася чергова боротьба за життя і продовжилася вже в українській столиці. Інколи краще чогось просто не знати, аби не накручувати себе, аби не ревіти, аби не думати про погане. Це останнє, що вона написала на своїй сторінці у Фейсбуці. Вчора серце Інни зупинилося. Я бачила її позавчора. Вона була в прекрасному настрої, попросила мене купити гранати. Я купила їй гранати. Це просто нереально. Ти вчора з людиною говорив в прекрасному настрої, потім вона мені ще ввечері позвонила, каже: «Лена, такі добрі гранати, як мед». Я кажу: «Так тобі дякую, я з таким задоволенням їх з'їла». І на другий день ми тут стоїмо з цими квітами, ну це страшно. Ви розумієте, 35 років, молода жінка, чудовий фахівець. Ну я не знаю, це просто, ну я не розумію, як Бог може забирати таких молодих, сильних. Ну, це просто дуже страшно. Сьогодні з Інною попрощалися у Києві на Байковому кладовищі. Поховають її завтра в Конотопі, там, де живуть її батьки.